Друзі, вітаю вас на сейшені. Сьогодні у нас буде цікавий випуск про інді-розробників, українських інді-розробників. І я запросив до нас цікавого гостя, гра якого мені дуже сподобалася. Такий оф-топ. Я давно хотів в неї пограти, щось я трошки жлобився її купити. Зараз гість, напевно, задивиться на мене свірлячим поглядом. Але мені подарував підписник. І я скажу так, що я залип в неї. Я не робив огляди на інші ігри, я не записував. От причина, чому я не записував сейшен, ви чекали довго цей сезон, це тому, що я залип в цю гру. Але не про це сьогодні. Сьогодні ми поспілкуємося з Артемом, з розробником гри, яку ви точно чули, Menace from the Deep. Але сьогодні наш гість розповість про свій особистий шлях. Як була почата студія, які проекти були, що вдалося, що не вдалося, і поради для вас, як почати свою гру. Артем, вітаю тебе. Привіт. Дякую, що завітав до нас в гості. І, як завжди, починаємо з самого банального, з самого початку. Як ти прийшов до того, що ти хочеш робити самостійну гру, і з чого все почалося? По-перше, дякую, що покликав. Мені дуже приємно. По-друге, у тебе твої підписники мають дуже гарний смак в іграх, які порадили мою гру саме. Розробкою ігор я займаюся вже дуже давно. Мені здається, що ще приблизно році в 2002-2003 ми з братом взагалі вперше з'ясували, що можна прямо вдома щось кодити. Це ще було на Visual Basic. Я не знаю, чи дивляться тебе такі динозаври, які ще пам'ятаєш, що це таке. Звісно, то ігри були зовсім такі примітивні. Очевидно, що не комерційні, бо яка комерція в другому році. В цілому я починав дуже багато різних проєктів за все життя. Я навіть не уявляю навіть приблизно, скільки їх було. Скоріше за все, у всіх розробників ситуація така сама. Дуже багато ігор починається, потім проходить тиждень-два, і тобі просто стає скучно від неї, і ти просто вже переходиш на щось інше. Більшість проєктів, які я починав, ми робили або разом з моїм братом, або з нашими спільними друзями, бо у мене майже все моє коло знайомих – це розробники. Не всі інді-розробники, але я майже не можу згадати, хто в мене не пов'язаний з геймдевом серед людей, з якими я спілкуюся. Ми дуже багато починали ігор разом. І є декілька, про які я навіть згадувати не хочу. Це краще вирізати. Не вирізаємо, але не згадуємо. Окей. Тож, конкретно перед Menace from the Deep у мене був один сольний проєкт, який я робив в 2020 році. Це був рік, коли я приїхав в Київ. І це був один з найкращих років в моєму житті, бо я зміг витратити цілий рік, ніде не працюючи, повністю весь свій вільний час я витрачав саме на розробку цього проєкту. Його, мабуть, ніхто не згадає, він називався Think Again, який не треба плутати з грою мого брата, у якого ці два слова також є там в назві однієї гри. Чому її майже ніхто не знає, бо, по-перше, вона продалась так, що вона просто більш-менш окупила витрачений на неї час. І з початком повномасштабного вторгнення я тоді в протест, що Steam співпрацює з російським ринком, я її видалив. Саме з таким посилом. Але я зараз розумію, що це було просто як холостий постріл, бо Стіму не гаряче, не холодно від того, що він втратив одну не найуспішнішу інді-гру. Чому я кажу, що той рік був для мене один з найкрутіших у моєму житті, який я постійно згадую. Я взагалі не сприймаю розробку ігор, неважливо навіть від того, якого вони там жанру, складності, як роботу. Мені взагалі досі складно повірити, що це може бути щось комерційно дуже вигідне. Тобто для мене це в першу чергу якийсь більш як хобі і, мабуть, мрія взагалі з дитинства займатися саме розробкою. І, мабуть, я навіть тоді, коли мріяв
приймати участь в розробці ігор в дитинстві, я тоді навіть не думав, що є така штука, як і інді-розробка, а що є інді-сегмент. Це тільки зараз таке з'явилось, мабуть, з появою Steam, коли тобі, щоб видаватися, не потрібні фізичні копії, все таке. Тож, у мене був за душею один соло-проект, який вийшов на Steam, який я довів до кінця, і мені дуже сильно подобалось над ним працювати. Але враховуючи, скільки це займало часу, який це велетенський стрес, коли ти працюєш рік над чимось одним і не знаєш, чи ти не просто гаєш свій час. Тому взагалі бути інді-розробником це та ще авантюра. Я отак можу сказати. Ти або маєш працювати після роботи, тоді для тебе це менш ризиковано, але дуже складно знаходити мотивацію, знаходити час на те, щоб після основної роботи ще займатися своїми власними проєктами. Або ти, як я, таких, мені здається, людей набагато менше, просто йдеш з роботи і просто віриш в свій наступний проєкт, так як ні в що не віриш. Тоді питання. Ти кажеш, перший соло-проект, ти його видала зі Steam. Тобто його, якщо от зараз глядачі хотіли би подивитися або завантажити, або купити, його вони не зможуть знайти ніде. Чи він все ж таки є на якійсь площадці? Ні, його ніде нема. І, як ніде, він в цілому був опублікований виключно в Steam. І ті, хто його купив в ті часи, він, очевидно, у них з аккаунту не пропаде, але зараз, навіть якщо в пошук писати Syncagain, то ви його не знайдете. Там треба дуже вихитритись, щоб просто навіть сторінку його знайти. Ну, я розумію, що от просто я хочу бути інді-розробником, почав робити ігри, це не так робиться. В тебе все рівно є, відповідно, якась освіта, досвід, або, можливо, ти працював на іншій якійсь компанії, де це дало тобі досвід в тому, щоб піти в соло. От чим ти до цього займався, перед тим, як прийти у вільне плавання? Так, очевидно, насправді зараз в інді поріг входу, мені здається, найменший, найпростіший за весь час, який тільки був. Мені здається, що при великому бажанні будь-хто може ризикнути і спробувати таке. Тобто ти зараз ламаєш рожеві окуляри, щоб, знаєте, от є традиція, якщо ти хочеш піти в IT, а особливо в геймдев, потрібно спочатку влаштуватися в Ubisoft. Але я так розумію, що цього не потрібно робити зараз. Ні, тут є трохи один нюанс важливий. Просто розробити гру, це зараз не так складно, а жити життям інді-розробника – це вже абсолютно інша справа. Це навіть багато років, мабуть, досвіду у компаніях тобі не дають ніяку гарантію, що ти зможеш так заробляти на життя. Тож, я взагалі за освітою економіст. Тобто, як не дивно, я одразу, як тільки я закінчив своє навчання, я вирішив піти в кодери. Бо я до цього, я вже навіть не пам'ятаю, яким чином, примудрявся десь щось кодити, і причому ще навіть в часи до інтернету. Я навіть зараз не можу згадати, як до мене доходила інформація, як це робиться. Тому я одразу, як тільки закінчив навчання, я просто почав вдома вчити програмування. І я тоді жив в Запоріжжі, і я прийшов на першу свою роботу в айтішній сфері. Я працював просто безкоштовно, бо я просто зафейлив повністю співбесіду, але мені чомусь дали шанс, сказали через тиждень, якщо хочеш, можеш приходити умовно як інтерн, і ми там тобі будемо якісь таски накидати, можливо, ти чомусь навчишся. Вийшло так, що місяць я відпрацював безкоштовно, але мені здалося, що я, в принципі, користь якусь там приношу, і я пішов до директора, сказав, давайте я тепер вже буду за гроші працювати. Мені сказали, окей, не питання. Ти звільнений. Ні, мені тоді, це був 2013 рік, і мені тоді одразу запропонували $400. Це мені, виходить, було десь 22 роки, щось таке, я вже не хочу зараз рахувати, і для мене це було взагалі щось неможливе. Чесно кажучи. На той рік і плюс ще. Да, але я там пропрацював всього один тиждень, не тиждень, а всього один місяць на зарплатні, бо якраз так співпало, що мій брат з його однокурсником випустили тоді першу успішну гру, яку вони робили тоді для соцмереж, і вони заробили досить непогано для того, щоб
умовно відкрити свою студію. Ну, супер маленьку. Тобто там їх двоє, і ще я і мій одногрупник у вигляді художників. Якщо що, я тоді ще взагалі не був пов'язаний зі сферою художньою, і я взагалі нічого не вмів. Я не розумію. Ну, через те, що це компанія брата, то ти можеш туди і художником прийти. Ми тоді почали робити один великий проєкт, ну, як відносно великий для наших масштабів тоді. І я не знаю, як це відбувається зазвичай в інших інді-командах, але ми всі пересварилися через 3-4 місяці. Ми якимось чином встигли довести до кінця те, що почали, але на цьому наша ця така авантюра злізти в геймдев, в принципі, прикрилась. От. Тому після того я ще попрацював якраз просто програмістом в сфері, яка не пов'язана з геймдевом, але мене прям тягнуло в геймдев, я дуже хотів, і я тоді вирішив зробити перше в своєму житті такий сюжетний твіст, дуже радикальний. Я вирішив просто взяти і навчитися малювати, щоб потрапити в геймдев саме як художник. Просто тому, що мені це... А як ти програміст ти не хотів? Ну, в тебе вже був як програміст я менше хотів. Я просто хотів, не знаю, просто тут навіть не в програмуванні справа, хоча це також досить прикольне заняття, якщо воно тобі дається без якихось складностей, то це також фановий процес. Але от прям дуже хотів стати художником. Я тоді від когось почув, якраз від якогось художника, причому не від нього напряму, а через друзів, знайомих, що художники, які там працюють над іграми, вони не народжуються одразу вміючи робити концепти, робити там інтерфейс, робити модельки, анімувати. Ну, що цьому всьому просто треба навчитися. І я тоді просто назбирав побільше грошей перед тим, як звільнятися. Звільнився і просто, як я колись давно почав вдома сам вчитися програмувати, я собі купив планшет і просто сам вдома без всяких курсів почав вчитися малювати. І так у мене цей процес у мене відбувався десь півроку. Чесно кажучи, зараз я шкодую, що я не почав з якихось курсів, бо насправді мати якісь вхідні дані на самому початку, скільки б це не коштувало, зазвичай це не дуже дорого. Це дуже корисно, ти можеш так заощадити цілу купу часу. І після півроку навчання вдома я почав розкидати резюме і погодився знову на перший запит, на який мені відповіли. Це був харківський геймлофт. Так, вони займаються мобільними іграми. Я, чесно кажучи, тоді здивувався також. Я через те, що Гімлофт – це компанія, яка досі існує, і слава Богу. Я не буду розказувати, яку зарплатню мені запропонували, але це було куди більше, ніж я очікував. При тому, що мій скіл був, як на мене, досить низенький. І якраз відпрацювавши там 3 роки і переїхавши в Київ, я чомусь вирішив, що в мене вже достатньо навичок, щоб спробувати якусь соло-гру, причому не якусь дрібну, а прям там розійтися по максимуму, наскільки це від однієї людини можна очікувати. Між першою сольною грою і між Menace from the Deep пройшло, виходить, років 5, коли також ми починали або я сам, або з друзями, або з братом, ми починали цілу купу різних проєктів, які, як в більшості випадків, не доходили до кінця. Тому перед самим початком Menace from the Deep, мені здається, що для мене це в голові не виглядало як авантюра. При тому, що у нас повномасштабне вторгнення, айтішний і геймдевний ринок і компанії в Україні скорочують. Персонал просто, менше людей. До речі, я тоді вже, я забув уточнити, я ще тоді працював якраз перед Menace from the Deep, я працював на польську компанію, яка робить VR-ігри. І там я якраз з 2D-художника дуже багато отримав навичок як 3D-шник. І чомусь я саме тоді подумав, а коли, якщо не зараз, якщо в мене був якийсь більш-менш вдалий досвід там 4-5 років тому, чому зараз не зробити щось, коли я вже трошки більш розібрався, як взагалі працює Steam, як зробити гру, яка не просто буде проходняком, яка там ця гра не була класна, але ти маєш її якось презентувати. Це доволі таки насичений крок і шлях, але мені подобається, коли ти кажеш спокійно. 2 місяці там не працював,
півроку не працював, і я такий в голові, а як так, а як так, а як Я так? сам не знаю, як так. Ентузіаст – це чудово, але, як то кажуть, їсти треба. Так. Ну, я розумію, ти казав, що десь заощадив, десь собі фінансову Так, подушку відклав. створив, але, знаєш, це теж авантюра. Ти не можеш зрозуміти, чи все ж таки тобі потрібно там декілька місяців, щоб планувати цей бюджет, щоб ти міг протриматися, поки ти робиш там проєкт мрії, да, скажімо так, вкладаєшся в все це дійство. Це ризиковано, і я так розумію, що, напевно, багатьох розробників або початківців, які планують, це і стопорить. Нерозуміння цієї фінансової ситуації, наскільки ти зможеш протягнути на якихось заощадженнях, щоб робити проєкт, при цьому не розуміючи, наскільки він буде вдалим. От, напевно, це теж багато кого відлякує. Ти якось, так розумію, спокійно до цього. Ну, обидва проекти сольні мої в Steam, які потребували рік і більше часу на фултаймі, у мене вже, окрім фінансової подушки, яку я відклав, у мене вже була і дівчина, яка могла працювати. Ну, в сенсі, вона також пов'язана з геймдевом, вона художниця. Я до того, що скоріш за все, я б не зміг би в інших умовах відкласти собі фінансову подушку, так, щоб мені аж на рік вистачило. Тому, Тобто мене... була підтримка, була допомога зі сторони дівчини, Ну, і звісно. от вона теж вірила в давай, Так, роби. це ланцюг, ланцюг дуже приємних співпадінь, коли от все склалося саме так, як треба. І навіть коли у тебе дівчина працює в геймдеві і якби розуміє, про що мова, це все одно може звучати так, як ти будеш працювати, а я розпочну кар'єру репера. От щось настільки ж авантюрно це звучить і, можливо, тупо. Але зазвичай можна в таких моментах, коли, от, якщо у людини схожа ситуація, і от є там дівчина або там чоловік, на кого можна покластися і сказати, я буду робити гру мрії, показувати кейс Stardew Valley. Ну, Де чувак, я не знаю, скільки часу він взагалі не працював, то в тебе хоч воно менше по часу було, і от роблю гру мрії. Ну от, я до того, що це все-таки, це завжди досить авантюрна штука. Я навіть, я не можу порівняти з тим, як це відбувається в великих студіях, бо всі, Гімлофт – це відносно велика студія, насправді, але там все-таки проекти мобільні, і там, у мене немає досвіду, як саме працюють великі студії, і чи інді це насправді менш ризиково, чи більш ризиково. Я маю на увазі в цілому як Я зрозумів тебе. як проєкт, не як ти людина, яка там просто приймає участь в цьому. Ну, це складно теж порівнювати. От, це завжди супервелика авантюра. Я не знаю, мабуть, це буде слово дня сьогодні. Треба якийсь замінник знайти, щоб хоча б якось інакше виражати думки. От формування особистої студії, тобто реєстрація. От ти, коли вже видавав свою першу гру, ти вже був зареєстрований як розробник, чи це от якось інакше відбувається? Я до чого веду? От свого особистого досвіду, от людям, які тільки хочуть там створити свій проект, чи на першому проєкті їм необхідно реєструвати якось себе юридично, як компанія, як це проводиться, і, на твою думку, як правильно це зробити з свого особистого досвіду? Бо я така людина, у мене є там навички зробити гру, я би склепав би гру і таки виставив би, а за інше навіть геть не думав. Навіть думками не дійшов, що треба себе якось реєструвати в плані захистити авторські права, можливо, якось. От які є формальності, які треба пройти? Дуже також велика різниця, я це іронічно кажу, справжній геймдев і інді-геймдев. В інді все набагато простіше. Очевидно, що якщо ти плануєш продавати свою гру, то в Україні ти маєш бути щонайменше ФОПом. Ти не можеш як просто фізична особа на свої особисті рахунки. Реєструвати дохід, сплачувати податки з доходу просто як фізична особа-підприємець. Так, але очевидно, що коли ти ФОП, яку б ти собі назву студії не вигадав, це все одно будеш ФОП Вася Пупкін. Тобто конкретна назва студії, її юридична особа, це можуть бути взагалі не пов'язані речі. Для більшості випадків, мені здається, що в Україні буде достатньо просто зареєструватися як ФОП, але насправді більшість людей, хто йде в геймдев, це в основному все-таки люди з IT, які також всі працюють через ФОП. Тому мені особисто і всім моїм знайомим не довелось робити ніякий додатковий крок, щоб це розпочати. Ти просто робиш гру, ти її починаєш продавати і ведеш справи від себе як фізична особа. У мене зараз трошки змінилася ситуація після релізу Menace from the Deep.
продажі були куди більше, ніж я міг собі уявити. І мені просто масштаби вже продажів спонукали до того, що треба було відкрити вже справжню компанію, а не лишатися ФОПом. От тому влітку я вже відкрив товариство з обмеженою відповідальністю, і мій брат видавав ігри під назвою, назва його студії Fangs Lab. Угу. Моя назва була Flatkun. І ми вирішили, що ми будемо все-таки наступні проекти робити разом, і ми змерджили оці дві назви у Flat Lab. І тепер от моя компанія прямо офіційно так називається, не лише назва студії така. А от особисто мені цікаве питання – це авторські права. От коли ти робиш продукт, навіть публікуючи на Steam, цього достатньо, щоб за тобою якось фіксувалися авторські права? Чи потрібно якось їх окремо патентувати по продукту? Чесно кажучи, взагалі в геймдеві, якщо ти не використовуєш прям конкретні назви, очевидно, вкрадення або якісь дизайни, я не знаю, якихось персонажів, ще щось, то там взагалі неможливо до тебе якось юридично причепитися. Тобто дуже багато ігор, які умовно відрізняються там ледь не просто назвою, за це не можна взагалі ніяк залучити до відповідальності. Ні, це питання навіть не відповідальності зовні, а від як захистити себе, щоб твій продукт не скопіювали. От в такому плані. Як от фіксується авторство, коли ти публікуєш свою першу гру? Чи якісь є додаткові кроки, окрім того, що ти там під своєю фірмою релізнув цей проект? Взагалі, в ідеалі треба реєструвати торгівельну марку. Єдина проблема, що торгівельну марку зареєструвати не так швидко і не так просто. Я консультувався з юристом, у мене нема жодних торгівельних марок. Якби я хотів зареєструвати, наприклад, торгівельну марку Manus from the Deep, то мені треба було б подати заяву і ще чекати, якщо я не помиляюсь, 1,5 року треба чекати, доки не знайдуться всі люди, які хочуть оскаржити твою торгівельну марку. Якщо таких не знайдеться, то тобі її зроблять. Це насправді робиться недорого, як мені пояснили, але це просто дуже довгий процес. І якщо у тебе гра не рівня, Factorio чи ще Stardew Valley, то, в принципі, не так багато сенсу комусь користуватися твоїми інтелектуальною власністю. Тобто, я дуже сильно сумніваюся, що вийде гра Manus from the Deep 2 не від мене, від когось просто. І що я не зможу це просто на тому ж Steam оскаржити, насправді. Тому я особисто не робив нічого для захисту, бо в Steam виходить настільки багато ігор, і перейматися, що конкретно твою назву вкрадуть, вона має мати достатню вагу, щоб хтось взагалі зацікавився от такими маніпуляціями. Я не вважаю, що у мене гра от такої ваги. Але дивись, торгівельна марка – це одне, а от гра – це продукт. Наприклад, якщо реєструються авторські права за книжкою, то подається саме реєстрація авторського права за продуктом, де скануються всі сторінки продукту, вони, по суті, резервуються, що якщо будь-яке слово в цій книжці, в ті ж самі інтерпретації буде використовано іншим якимось ресурсом і подано як свого авторства, це вже порушення авторських прав. Тому мені дивно, що зареєструвати гру – це просто торгівельну марку назви гри. Ігрові студії так роблять. Торгівельна марка, Black Ops. Окей, я бачу це. Але от як сам гру? Тобто тобі треба також передати проект, який має зафіксувати графічні елементи, стилістичні елементи, музичні елементи. Я навіть не в курсі цього. Я не в курсі, як саме гру захистити прям юридично, щоб у тебе папірець був. Я точно знаю, що можна оскаржувати на будь-яких майданчиках авторство. Ти можеш довести, що... Чорнові матеріали, які в тебе є датовані. Ти можеш показати, що от у мене весь проєкт, не гра, а прям проєкт не скомпільований. Я до того, що ти можеш довести... Первинність авторства. Так, ти можеш довести, що ти автор, якщо раптом твій продукт з'явився десь без твого відома і його продає якась інша юрособа. Окей. Тепер саме цікаве.
Трошки поговоримо про Menace from the Deep. Я розумію, що ти багато про цей проект вже розповідав, і я не хочу повторювати деякі тези, які ти вже озвучив, тому глядачі, якщо буде більш цікаво дізнатися про гру, є декілька цікавих статей на GameDaredO, і також є ще декілька подкастів. Мені цікаво, як прийшла до тебе думка створення саме цього проекту по Лавкрафту. Чи тобі Всесвіт Лавкрафта більше імпонує і подобається? От з чого була саме створена ця ідея? Угу. Ну, я почну з жанру. Так, роклайт. Не сеттингу. Так. Я не знаю, ну, наскільки я розумію, у тебе на каналі досить багато серед аудиторії є розробників, скоріш за все, чи ні? Я сподіваюся. Ну, я так хотів би. Якась кількість є. Останні рік-два всі знають таке ім'я, як Кріс Зуковський. Ну, називаємо це маркетолог, який саме досліджує постійно всякі тренди і механіки, взагалі, як працює Steam. Тенденції. І він цим ділиться просто на Ютубі. У нього дуже класна подача, це просто треба бачити, ти більше дивишся не як якусь аналітику нудну, а наче ти на стендап якийсь прийшов, він дуже це весело розказує, показує всі графіки. І він давно проштовхує, ну, він багато проштовхує таких корисних думок і критеріїв, від яких треба відштовхуватись, і взагалі, як це правильно робити. І одна з них – це якраз те, що він зробив аналіз, які на ринку, ну, конкретно на Steam, які жанри, скільки мають, як це сказати, скільки виходить ігор конкретного жанру, умовно порівняв попит і пропозицію по жанрах. І він вивів дуже корисну табличку. І от, якраз на першому місці там стоїть декбілдер roguelike. Цей тренд, очевидно, що задав Slay the Spire, бо це, мабуть, я можу помилятися, але, скоріш за все, це перша гра. Саме от в такому поєднанні, да, це от PvE, карткова гра і ще й roguelike. От. Вона настільки гарно зайшла, і перші пару років, я не пам'ятаю, коли вона вийшла точно, але перші 2-3 роки на ринку була нестача от саме цього жанру. Було дуже багато гравців, яким сподобалась така механіка, і майже не виходили ігри такі. З'явився запит якраз. Ну так, причому при тому, що гру я почав робити, вже пройшло десь 2,5 роки тому, і на цей момент ситуація вже досить сильно змінилася. Зараз на день виходить там в середньому один картковий роуглайк, в середньому. І зараз цей ринок вже починає, не ринок, а цей сегмент, він починає перевантаженим бути. От. І на той момент я, почувши цю інформацію, я обрав його, саме декбілдер не тому, що він на першому місці стояв, а тому, що я подивився на перші там 5 місць, і я зрозумів, що для мене конкретно оцей жанр єдиний, який я можу потягнути в соло. Бо я міг би обрати інші жанри, але ж я ж не можу виділити на них 5 років, не знаючи, чи це відіб'ється, чи взагалі, я, по-перше, просто навіть фінансово не протягну так довго. От, тому я тоді обрав roguelike саме як те, що це популярний жанр. Я на той момент грав вже Slay the Spire, і він мені сподобався, тому я коли побачив навіть комбінацію цих двох слів, це не було для мене щось незрозуміле. Але от з вибором, я б навіть сказав би, що я без виходів взявся саме за цей жанр. Ще раз, я не можу себе назвати прям суперфанатом цього жанру, бо до того, як я розробив цю гру, я лише одну гру такого жанру пограв. Ти обрав просто оптимальну механіку, яку ти можеш реалізувати, і яка просто по аналітики якраз входила в топ зацікавленості зі сторони гравців. Це зрозуміло, це гарний підхід, тому що ти проаналізував ринок, і якщо щось робити, те, на що є умовний запит, або формується. За мене цей ринок проаналізував цей Кріс. Сам факт, що ти пошукав в Ютубі, це вже крок. Іноді люди навіть не шукають цю інформацію. Почнемо з цього. Механіка є, а от сеттінг? Сеттінг також. Це також все, я не знаю, можливо, деякі люди зараз почнуть сприймати гру трошки інакше, бо я і жанр, і сеттінг я підбирав популярні. Насправді, це нормально. Такі ситуації, коли гравці от таке щось чують, і їм здається, так це не якась там твоя прям щира гра мрії, яку ти хотів розробити. Тому такий невеличкий дисклеймер. Так, по сеттінгу також є тренд, чомусь на Стімі дуже популярні ігри темного сеттінгу, прям якісь мрачні.
І одразу після нього йде, як не дивно, козі ігри. Тобто звучить так, наче так більше і нема інших напрямків. Але вони ще якісь є, там просто це досить складно розділяти оцей сеттінг більш сюди, оцей більш сюди. І я на той момент, я просто знав, що я хочу зробити щось таке мрачне. І я собі одночасно з сеттінгом я підбирав саме візуальний стиль, в якому я хочу це робити, бо мені треба було також знайти такий, в якому я можу працювати відносно вільно, який не потребував би, я не знаю, дуже багато часу. І я от якраз, мені дуже сподобався, я не знаю як, я натрапив на якісь референси, такі а-ля детективні, нуарні, де були такі дуже жорсткі тіні, багато де, і вони прикривали більшість, там, половина персонажа в тінь уводиться, ще щось, половина фона в тіні. От. Це що спрощувало саме графічний аспект. І я подумав, по-перше, мені дуже сподобалось, як це виглядає. По-друге, я себе вважаю середнім як і програмістом, так і художником. І для мене було важливо не в останню чергу, щоб я вірив, що я це можу потягнути. От мені здалося, що я це можу потягнути. І на цих референсах якраз були всякі такі нуарні персонажі, детективи. І, не знаю, мені саме чомусь напросилося саме лавкрафтянська тема. Я не дуже багато читав Лавкрафта, але прямо перед проектом, ще навіть до початку, я вирішив, треба зануритись в цю тему набагато глибше, бо мене фанати сеттінга не зрозуміють. Якщо я не розібравшись, почну туди лізти. От, я тоді там переслухав цілу купу аудіокниг. Мені в цілому, ще раз, я не був супер близько пов'язаний з взагалі всесвітом Лавкрафта. Мені він просто завжди подобався. І я думаю, що з тієї ж причини, чому і він подобається іншим людям, що це щось, що дуже складно, що Лавкрафт подає оцей свій страх, не дивлячись на те, що там є різні створіння, але він їх описує так, що їх візуалізувати насправді майже неможливо. От їхній опис, от всі картинки, які ви бачите, це все просто вже як люди, як його там читачі Лавкрафта. Самостійна адаптація. Як вони їх уявили. От, по-перше, мені було дуже цікаво самому подивитися, як я це зможу зробити. По-друге, там нема правильного вигляду, умовно. Якщо ти робиш гру, де мають бути єдинороги, то всі знають, як виглядають єдинороги. Ти або робиш єдинорога, або це вже не вони. А чого всі знають, як? А може хтось теж, одна людинка собі так придумала в голові, не малювалися такі, точно воно має бути так. А може там закладено сенс був інший. Насправді я не дуже близько тримався прям конкретного опису в лавкрафтянському лорі. Я не дуже сильно намагався, насправді, малювати їх і зображати саме такими, якими вони описані. Бо, по-перше, як я вже сказав, там немає конкретного правильного чи неправильного вигляду. По-друге, мені потрібно було, щоб вони мені підпадали під деякі конкретні і корисні мені механіки. Тому я насправді досить вільно себе поводив з цими монстрами, і я не знаю чому. Я чомусь вирішив, це не я вирішив, в цілому в пантеоні оцьому богів по Лавкрафту у нього є досить великого розміру істоти. Є прям велетенські, там, ледь не розміром там, з планету, я не знаю. І якось не прикольно було б, якби ти граєш за героя, і ти б'єшся з Ктулху такого ж розміру, як і ти сам. А це насправді була досить проблемна штука. І я маю на увазі проблемна штука в плані візуалу. Як це показати так, щоб і твій персонаж не був отакий на екрані. І я, з одного боку, мені дуже подобається сам сеттінг і те, що я його обрав. З іншого боку, мені постійно дорікають за те, що як це не практично і нелогічно, що якийсь детектив там б'ється з Ктулху і перемагає його. І оце в такому дусі. Тут є нюансик, те, що якщо опиратися саме по Лавкрафту, він, коли описував свої новели, писав, там люди, вони не були здатні перемогти цих істот позаземних. Вони навіть їх осягнути психологічно не могли. Так. І все закінчилося умовним хеппі-ендом, бо, в принципі,
створіння не доробило те, що мало доробити, а не тому, що людина встигла з цим справитися. Або щось було настільки дрібне, але знову ж таки там було все постійно в дисбалансі. У будь-якому випадку людина не здатна була осягнути, сприйняти, психологічно витримати, а тим паче дати опір. Так. Тому в твоєму форматі, що людина має якось перемогти, воно може трошечки не вплітається в канву самого всесвіту. Але, як на мене, це не ламало нічого. Ну, мені особисто не ламало, і я взагалі просуваю таку думку, що реалізм в будь-яких його проявах шкодить іграм. Я не кажу це за AAA-проекти, в яких реалістична графіка. Ну, це очевидно, що прикольний досвід. Не все має бути там стилізоване і мультяшне. Інколи хочеться щось реалістичне пограти, я маю на увазі візуально. Але конкретно в отаких от сенсах, що як людина може перемогти істоту, яку вона не може осягнути, або і в іграх, на те вони і ігри, а не фільми або серіали, бо там є дуже багато умовностей. Не все, що є в реальному житті, має бути в іграх. Я маю на увазі, ми в ігри граємо якраз за те, що нам цікаво, за те, що з ігор прибрали все непотрібне. Ну, інколи, я погоджуюсь, що це не має бути повна свобода, що відбувається що завгодно, але деякі штуки в іграх, вони лишаються умовностями. Чого? Ну, почекай, я розумію твою думку, але ігри – це теж мистецтво, це продукт фантазії, це художній витвір. І, по суті, ти як навіть в кіношному форматі режисер або сценарист, ти на базі якоїсь ідеї, концепції, навіть всесвіту, можеш побудувати своє бачення або якусь свою невеличку історію. Те, що можуть фанати не сприймати, тому що це не канон першоджерелу, да, цей факт може бути, і я так розумію, ти був готовий на цей ризик, на цей умовний несприйняття проєкту. І я думаю, ти про це думав. Так, і я його навіть приймаю. Але з іншої сторони, як ти кажеш, ігри – це досвід, який ми обираємо і хочемо його відчути. І ти предоставляєш варіанти різні. Є ігри по Лавкрафту, які чітко повторюють цю канву, як і візуально якихось затверджених фанатами візуальних аспектів, так і концепцію, що людина не може побороти, осягнути щось. Ти даєш трошки інший досвід. І це нормально, це твоє бачення цього проєкту. І людина сама обирає, наскільки це імпонує, сподобалось, не сподобалось. Тобто, чи є необхідність сліпо слідувати? Я цього не розумію. Дивись, я хочу наголосити, що я приймаю людей, яким не подобається, як я вільно інколи поводжуся з сеттінгом, якщо він їх улюблений сеттінг, це нормально. Але я яку думку хочу донести, що якщо, навіть не якщо, для тих людей, які поціновувачі канону, для них існує ціла купа і інших ігор, наприклад, той самий Sinking City від Frogware, якщо я не помиляюсь. Так. Він також розкриває. І таких ігор насправді дуже багато. Якщо гравець є, назвемо це, канонічним фанатом цього сеттінгу, то у нього є опції, це нормально. Якщо йому не подобається моя інтерпретація, то він не зобов'язаний її любити. Але у мене упор в грі був якраз не на сюжет і не на сеттінг, це більше якраз про... для мене взагалі роуглайки – це такий чистий геймплей, як і, в принципі, карткові ігри. Це просто геймплей в нас на першій йде пашці, далі у нас просто йде атмосфера, візуальний аспект, який має просто підсилювати саму механіку і давати шарму їй. Так, він має задавати якийсь вайб, задавати якусь атмосферу, і коли ти виставляєш для себе пріоритетом саме геймплей, то інколи доводиться жертвувати чимось, те, що йде нижче за пріоритетом. І ще раз, це не тому, що геймплей завжди має бути на першому місці. Це в залежності від проєкту. В залежності від гри. Просто я розказую, як конкретно в моєму випадку було. І в цілому сам сеттінг лавкрафтянський, він мені завжди дуже подобався. Я взагалі обожнюю сам такі мрачнуваті, хеллоуінські якісь сеттінги, неважливо де, хоч в іграх, хоч десь, хоч в фільмах. Мені просто сам
образ свята Хеллоуін, який з там, фільмів, з мультиків ми підкреслили і зараз повторюємо просто. Він мені чомусь завжди був дуже якийсь такий близький, приємний і веселий. Не знаю чому, от саме веселий. От, тому по сеттингу якось просто вийшло, бо я не знаю, мені просто здалося, що отут є те, що мені треба. Тут є ціла купа різних істот. Я можу додати якісь механіки там на глузд, не лише на здоров'я. Просто мені цей сеттинг, я їх досить багато перебирав. Він отак от поєднався якраз з візуальним стилем, який я якраз під гру знайшов. Ну, у мене не було конкретно моменту, коли я там собі затвердив це. Я просто в голові якось воно саме поєдналось. І я вже знав, що все, можна далі не шукати. Я от, свій вибір зробив, і навіть якщо я буду перебирати інші, я все одно повернусь в цей. А слухай, якщо пригадаєш, а які ще в тебе були фаворити по сеттингу для цього проєкту? Бо просто цікаво, яка б могла бути альтернатива? Якщо чесно, я пам'ятаю лише просто банально Dark Fantasy. Ну, Dark Fantasy – це дуже широкий такий розуміння. Я уявляв щось ближче до всяких Souls-like ігор від From Software. От їх я якраз дуже великий фанат, і мені якраз подобається атмосфера, яку вони роблять. Але це куди складніше, мені здавалось. Ну, там, щоб твої персонажі, твоя гра не виглядало такою дженерік, якоюсь дуже калькою з того, що є, там треба дуже сильно постаратись, дуже сильно попрацювати, і це правильно, це треба робити, якщо у вас достатньо людей, наприклад. От, я не пам'ятаю, чесно кажучи, інші сеттинги, які на той момент були, але їх було штук 5, і я їх всі розглядав максимально серйозно, я під це намагався уявити, як це буде виглядати. Там, я ж кажу, там перемогла якраз от візуальна стилістика, на яку я також майже випадково натрапив. Виходить, це рівно не перший в тебе продукт проєкту, в тебе вже є, на той момент, коли робився Menace from the Deep, вже в тебе був досвід, розуміння, як воно робиться. І от для людей, які тільки починають, можливо, як стартовий дебютний проєкт, вони і роблять, або планують робити, якраз створюють концепт. З однієї сторони, ми все рівно робимо той продукт, яким ми на старті говоримо ідею, задумом, там гра мрії, про яку ми там мріяли, коли грали в інші ігри, а що би я зробив би краще або цікавіше. В мене з From the Deep, я так розумію, що в тебе було просто поєднання гарного концепту, розуміння ринку, аналітична підготовка і вибору саме компромісного поєднання, яке могло, як мінімум, дати гарний результат окупаємості. І це, в принципі, гарний підхід, на мою думку. Такий холодний трошки, з холодною головою розуміти, що теоретично може дати окупаємость. Тому що, друзі, ми всі розуміємо, що там проект це може бути ентузіазм або там якесь захоплення і так далі, але теж треба розуміти, для чого ти це робиш, для кого це ти робиш і чи повернуться ті ресурси, які ти вкладаєш. То для новачків їм треба трошки пил свій спустити на гру мрії і трошки подумати про, що вони роблять, як вони роблять, наскільки вони можуть це потягнути і на кого це орієнтується. Чи все ж таки кувати свою гру мрії? Да, от на це в мене досить обширна думка є. По-перше, я б назвав би цей підхід не холодний, а збалансований, бо всі... Ну, ладно, я коли кажу всі, якщо що, дисклеймер, це я кажу про себе і про моїх знайомих, і це не означає, що абсолютно всі, хто нас дивиться. Це найближче твоє оточення, скажімо так. От все моє оточення і всіх, кого я знаю, просто хоча б онлайн, вони всі починали з того, що вони вигадували свою гру мрії. Причому це не закінчувалось на першому проєкті. Чомусь перші 5 проєктів і більше, це все ти робиш гру своєї мрії. І ми живемо в реальному житті, і насправді гра моєї мрії, вона нікому не потрібна, окрім мене. І так у більшості розробників. Я до чого це веду? До того, що якщо розробник дивиться на популярні жанри, на популярні сеттинги, це не тому, що він комерційна якась свиня. Він просто
Розробники хочуть заробляти гроші. Да, по-перше, те, що розробники заробляють гроші, це ж не секрет. Ви ж платите за ігри. Ну, ви знаєте. І ну, є ще така штука. Я зараз повернусь до поради тим, хто лише починає, але я хочу донести думку, що те, що це не гра твоєї мрії, це не означає, що ти її робиш, аби було. Це, ну, якраз у мене особисто і у моїх знайомих підхід такий. Ми не обираємо собі ніколи гру, від якої ми не отримуємо фану в розробці. Ну, очевидно, що і фан ми отримуємо від розробки ігор, в які ми хотіли б самі грати. Наприклад, я не фанат візуальних новел, і навіть якби це було суперприбутково, я не робив би новели, бо це просто не моє. От, тому я хочу донести думку, що не кожна, ну, що, по-перше, ігри роблять для того, щоб їх продати. По-друге, це не означає, що це 100% зроблено просто, щоб когось там обманути чи ще якось. Ні, ну, ще раз, я не знаю, я не можу казати за всіх розробників, але серед моїх друзів ми всі постійно щось граємо. Ми ділимось якимись цікавими механіками, які ми там піддивилися, або не механіками, чимось іншим. Ми постійно, ми самі в цьому варимось. Але от основна думка, якраз перша порада, на першу гру зробіть гру своєї мрії. Але не очікуйте те, що ваші мрії співпадають з цілою купою інших людей і що ви отримаєте достатньо гравців. Це не означає, що таких випадків не існує. Я впевнений, що ціла купа хітових ігор саме так і з'явилися. Я маю на увазі ті, які були першопроходцями. Можливо, той самий Slay the Spire, тоді ще, по суті, не існувало такої комбінації жанрів, і, мабуть, це була гра мрії от того автора, чи тієї студії. От. На перший раз, якщо ви лише починаєте, не треба починати з аналізу ринку і все таке, бо ви не дійдете взагалі до розробки гри. Краще зробіть гру своєї мрії, але очікуйте відповідного результату, а вже з наступною грою ви вже будете мати якийсь досвід. Тоді вже можете зазирнути туди, трошки краще покопатися. І, до речі, також нещодавно почув думку, дуже цікаво, що не треба намагатися влучити в усю аудиторію одночасно. Це можуть робити AAA-проекти, там всякі відьмаки. Це от гра, яка, ну, навіть відьмак, він не на всю аудиторію, якщо так вже крутити, але якщо ви інді, краще. Друга порада – це, по-перше, зменшить амбіції в плані розміру свого проєкту, бо оце взагалі, як на мене, основна хвороба взагалі у всіх інді-розробників в усьому світі. Я скільки разів собі обіцяв, що наступна гра, яку я буду робити, вона буде меншою, щоб я її довів до кінця, а не кинув там десь в процесі і не здурів, доки я її буду розробляти. Кожен раз я все одно наступаю на ці граблі. У мене трошки динаміка йде в той бік, в який мені хочеться, але дуже повільно. І чомусь більшість розробників зараз знає всі ці принципи, що не треба робити гру лише на себе, не треба робити там MMORPG, якщо ви в соло працюєте, але все одно всі роблять, як їм хочеться. Це треба 10 разів по одним і тим самим граблям пройтись, щоб нарешті для себе усвідомити, тримати це в голові, але все одно порушувати постійно. Так. Я думаю, що на стартовому проєкті, чому порада, на мою думку, в тебе була робити саме гру мрії, тому що є оцей емоційний запал. І людина більш мотивована першу гру зробити просто на цьому ентузіазмі, бо я роблю те, що мені максимально подобається у всьому, в комплексі. Я боюсь, що якщо якраз не йти цим шляхом, а всі якось просто самостійно завжди обирають саме його, то до другого проєкту просто не дійде. Навіщо прибирати все найцікавіше на самому початку? Так, щоб залишитися, зробити, як я казав, просто зробити гру і її запаблішити, це взагалі не проблема. Мені здається, хто завгодно зараз може це зробити. Не розгубити весь ентузіазм, не вийти з цього сегменту, якщо ви вже обрали собі саме власні проекти. Оце найскладніше. А друге, коли ти вже не вийшов, то ти вже все-таки намагаєшся
все-таки дивитися, кому ти це робиш. Що ти це робиш не собі і не своїм друзям, які 100% скажуть, що дуже класна гра, Артем. Треба все-таки на когось це орієнтувати. В принципі, будь-який продукт, в чому так про ігри, він весь робиться для когось. Ніхто не робить просто так продукт, щоб потім будуть споживачі, не будуть, подивимось. Тут так само. Те, що це індустрія така розваг, це те, що я особисто з дитинства грав постійно. Я до того, що гру, якщо ви розробник, її треба сприймати як продукт. Треба переходити наче на іншу сторону річки і дивитися вже більше на ігри як не лише як процес, яким ви гаєте свій час, ваш просто щоб розслабитись там після роботи. А от таке питання стосовно просування проекту. Одне діло зробити проект, окей, його там запостити на відповідній там платформі Steam або якісь інші. Що далі з нею робити? Багато інді-розробників викочують якісь проекти, і на цьому воно десь там на дні Steam і погибає. На твою думку, які інді-розробникам потрібно зробити кроки, які в твоєму особистому досвіді, можливо, тобі допомогли десь підтягнути проекти, десь його все ж таки довести до фінального гравця? Тут я хочу повернутися знову до особи Кріса Жуковські. Він дуже детально про це розказує, і на Ютубі, якщо ви не дивилися його і займаєтесь розробкою, то 100% подивіться. Там просто все те, що треба, максимально концентровано, і я це не зможу все зараз переповісти, бо і нема сенсу. Але в чому взагалі перше і єдине, мабуть, що треба знати для інді-розробників зараз, це те, що в Steam є така штука, як віш-лісти, додавання в бажане, і це єдиний більш-менш взагалі якийсь показник математичний, від якого хоч якось можна відштовхуватись, наскільки твоя гра взагалі цікава людям. І причому цей показник, він недоступний, він не загальнодоступний. Ми можемо лише здогадувати, скільки у якого проєкту віш-лістів, якщо ми не розробник і не Steam, трошки іншими способами. Але якраз коли робив перший свій сольний проєкт Think Again, я про це взагалі нічого не знав. Як з'ясувалося, що це і зараз, і тоді працювало саме так, що коли ти релізуєш свою гру, в цей же день на Steam релізується ще купа ігор, очевидно. Зараз там в середньому, наскільки знаю, ігор по 40 на день точно виходить. Відповідно, залежить, скільки гравців в перші дні, тиждень купить цю гру. І Steam дивиться просто на те, яка гра, на його думку, виглядає найбільш цікавою для гравців, і він їх більш-менш якось намагається фічерити і показувати більшої кількості гравців. Тобто це такий як природній відбір, який влаштував Steam, і якщо ти зі своєю грою його не проходиш, то, скоріш за все, гра, на жаль, просто йде на цвинтар ігор, бо вона не набрала якийсь потрібний ажіотаж на самому початку. От я коли релізував свій перший сольний проєкт, я про це нічого не знав. Для мене це була повністю нова інформація, і якимось дивом він мені хоча б окупив витрачений на нього рік мого часу. Але зараз у мене підхід зовсім інший. Зараз, до речі, це не лише для мене стало відкриттям. Зараз більшість інді-розробників про це все знає. Якщо ви інді, очевидно, що я інді, у мене все одно нема зайвих якихось грошей на те, щоб проводити промо, маркетинг і все оце, доносити гру до гравців. Важливо набирати оці віш-лісти, для цього найкраще підходять всі фестивалі на стімах. Бажано зробити і анонс гри на якомусь фестивалі, і анонс вашої демки на якомусь фестивалі. Демка, до речі, також це, як з'ясувалося, надзвичайно важлива штука для того, щоб люди додавали твою гру в обране. Під це є окремий фестиваль, не знаю, знаєш ти чи ні, Steam Next Fest. Тобто все, на жаль, зводиться до сухої математики, набрати якомога більше віш-лістів перед тим, як піти в реліз, бо інакше ви просто не пройдете оцей стімовський фільтр. Але це кроки в самій екосистемі Steam, ти кажеш. Так. А от якісь кроки поза платформою, щоб
зливати туди людей, щоб вони заходили. Бо знову ж таки в самому Steam ти якраз конкуруєш з іншими проектами Steam, які теж роблять ті ж самі відповідні кроки. Тобі, щоб їх переплюнути, треба ще й якийсь зовнішній трафік. Так, окей. Ну ти мені нагадав, я просто про це вже забув. Чесно, ще раз, я ж не супермаркетолог, щоб знати всі нюанси. Я впевнений, що є ціла купа прийомів, про які я навіть не здогадуюсь. Мені насправді дуже допомогло те, що я при релізі демки я написав всім можливим українським контент-крієторам по іграм. Ну, не всім можливим, це я перебільшую. І так само всім можливим іноземним, які я знайшов на Ютубі, на Твічі. І що можу сказати, конкретно серед українських контент-крієторів дуже багато людей погодилось просто пограти в демку. При тому, що коли я, наприклад, як гравець чую слово демка, я завжди уявляю, що, скоріш за все, це щось недороблене. Ну, або навіть якщо дороблене, то там з маленькою кількістю контенту, ще щось, але дуже багато контент-крієторів. До речі, серед яких навіть були твої гості, ну, з Сейшена, вони пограли, і вони мені якраз якусь кількість оцих вішлістів, ну, завдяки ним я зібрав. Мені здається, насправді, на той етап, ну, критичну кількість вони мені до принесли. прикладу, платформи, які роздають ключики, ти з ними співпрацював? Там Keymailer, і ще є такі платформи? Keymailer я якраз пробував, але їм абсолютно не цікаво. Ну, точніше, у мене на той момент була лише демка. І я туди виклав ключі на демку, щоб контент-крієтори могли там брати. І ще до релізу демки, тобто воно відносно ексклюзивно можна вважати. Але ж це все-таки демка. Людей насправді дуже, контент-крієторів взагалі в цілому слабо цікавлять демки. Навіть коли ти їм повну гру пропонуєш, то це далеко не варіант, що вони її пограють, покажуть своїй аудиторії. Причому, це я не кажу, не в образу їм, їм просто може приходити, якщо це велика, не великий, а по кількості підписників якийсь великий контент-крієтор, до нього таких запитів приходить там, можливо, десятками на день, але він не може в усе пограти. Тому в більшості випадків ти намагаєшся якось контент-крієторів залучити до цього, але не треба ображатися, якщо тобі навіть у відповідь нічого не пишуть. Мабуть, це єдиний був спосіб мені залучити якось вішлісти поза Steam. Я точно знаю, що ще працює TikTok в цьому плані. Але, щоб TikTok вам якось приносив вішлісти, потрібно, щоб ваша гра якась, мала якийсь контент, який під сам цей TikTok підходить, щоб у нього був вірусний потенціал, щоб там було щось розважальне. Чесно кажучи, я намагався зробити щось, у мене там пару тіктоків було, але я зрозумів, що, по-перше, це треба реально бути якимось людиною, яка в цьому розбирається. Я не про те, як зробити відео. Я відео можу робити, це не, а от саме відчуття оце якесь. Одним словом, TikTok точно має працювати, але я не розбираюсь, як саме правильно в нього залізти. І ще я чув пораду, я нею також скористався. У нас не популярний, в США популярний Reddit. Там, як з'ясувалося, я цього не усвідомлював, на Reddit дуже багато сидить, у американців це як основне місце поспілкуватися. Але там специфіка така, що ти прямолінійно рекламувати продукт не можеш. Тобі потрібно пройти етапи модерації, антиспаму, а потім заходити на тематичні, умовно, кімнати і давати затравку на тематику. Там все треба робити досить тонко. І я, наприклад, для себе знайшов декілька сабреддітів, в яких я міг постити те, що я щось нове додав в гру, щось цікавеньке, більш-менш. І воно там, навіть якесь охоплення мало. Але нюанс в тому, що я дуже багато там копався, але оці 4 сабреддіти, в які я постійно щось постив, вони якраз напічкані саме розробниками. Працювати на розробників небагато сенсу. Вони можуть побачити, що ти зробив, вони можуть щось в цьому підкреслити, можуть тебе похвалити за те, як ти прикольно зробив, але це не твоя аудиторія. Тому я не знаю, наскільки, можливо, якусь частинку вішлістів Reddit мені приніс. В більшості випадків це був контент-крієтори, але на першому місці це завжди стоять якраз
онлайн-фестивалі, бо на відміну від офлайн-фестивалів, там може бути охоплення набагато більше. Тобто, умовно, там на якомусь фестивалі, куди прийшло 3000 людей, ну в кращому випадку до тебе там 300 зайде і подивиться в ту кабінку. А саме онлайн-фестивалі, вони класні тим, що ну, це можуть бути мільйони відвідувачів. От. Ну і остання штука, але не в списку, але з того, що я перелічую, це те, що можна все-таки звернутися за послугами видавця. В такому випадку вам взагалі не знадобиться нічим за цього, що я тільки що розказував, займатися. А ти співпрацював з видавцями? З видавцями співпрацював, але не worldwide. У мене був видавець в азійський регіон: Японія, Корея, Китай, Тайвань. От, бо туди насправді майже неможливо зайти, якщо ти не студія азійського регіону, бо у них там взагалі повністю своя атмосфера, у них там свої майданчики. При тому, що китайських гравців дуже багато на Steam. Steam в самому Китаї заборонений і заблокований. Але там ці гравці є. І туди, умовно кажучи, без провідника якогось місцевого, туди ніяк неможливо потрапити. То, що не менше, я не знаю ніяких методів. Я точно знаю, що Чернокс, який зробив Stonks гру, зараз також на хайпі, що він це розказував у себе в відео, що він якимось чином примудрився залетіти якраз зі своєю грою в Південну Корею. І там у нього найбільше гравців, при тому, що гра про японський ринок, цей стоковий ринок. Це просто, скоріш за все, це випадковість. Можливо, він все-таки щось зробив, і це не випадково було, але це більше як виключення з правил. А конкретно як worldwide видавця у мене не було. Мені проходили багато пропозицій вже ближче до релізу, але мені на той момент здавалося, що, по-перше, справи йдуть не так погано, як могло б бути. По-друге, що тут лишилось вже 2-3 місяці до релізу, який видавець, що він там встигне. Насправді це не факт, що він нічого не встиг, залежить від видавця. Якщо у вас якийсь прикольний видавець, то мені здається, він і за тиждень може там розповсюдити новину про те, що така гра. Але я особисто, це поки що єдиний раз, коли я з видавцем працював, і, можливо, в наступних проєктах я буду залучати видавця в цілому на світ. Але поки що з того, як я спілкувався з іншими студіями, після релізу я прям розширив своє коло людей, розробників, з якими я спілкуюсь просто, при тому, що ми вживу не знайомі. І чомусь в більшості випадків мені кажуть якраз про негативний досвід з видавцями. Якраз worldwide. Не знаю, це одночасно і лотерея, і інколи без цього неможливо. Це всі мають індивідуально якось під себе підбирати, чи потрібен їм взагалі видавець. А в чому саме буде негативний досвід? Великі комісії або якісь дуже жорсткі умови по продукту? На що треба звертати увагу? Так, ще раз, я ж кажу, у мене невеликий досвід саме співпраці з видавцями. Я маю навіть спілкування з колегами, на що вони акцентують? В порівняння можу навести один конкретний приклад. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, назву студії і навіть назву гри, бо ми дуже давно спілкувалися, у них невеличка гра, і вони залучали для азійського ринку того самого видавця, якого я залучив, а я якраз з ними і спілкувався, як вам цей видавець, я у них фідбек брав перед тим, як погоджуватись. І вони ще залучали якогось польського видавця для видавництва ігор по всьому світу, окрім Азії. І вони мені тоді розповіли, що вони досить сильно розчаровані якраз по польському видавцю, що він... Умови там, наче як були просто звичайні, середні, але те, скільки провів гравців азійський видавець, і те, скільки провів гравців польський видавець, що це як небо і земля, що, по суті, вони майже не відчули ніякої різниці і ніякого імпакту від того, що вони залучали worldwide видавця. Хоча, здавалося б, в Польщі у них геймдев, там це прям окрема індустрія, прям на державному рівні, там дуже багато як студій розробників, так і видавців. І я чомусь думав, що, мабуть, вони
шарять. Але може це конкретно такий випадок. Можливо, сам видавець там гарний, просто не пішло. Тому я тому і не називаю назви, бо я її забув, і я не хочу нікого очорнити. Просто у них не пішло. Просування тебе було шляхом створення спочатку демки. Ти сказав, що це дуже гарно впливає на популяризацію проєкту до повного релізу. Але от я на теренах бачив, що іноді розробники граються з дочасним доступом. В тебе були такі плани зробити саме через дочасний доступ? Або що ти думаєш з приводу цього інструменту? Бо єдине, що додам зі своєї сторони, дочасний доступ, воно непогано. Це, по суті, та ж сама демка, можливо, не з повним контентом, вона позиціонується як дочасний доступ і можливістю вже там купляти цей проект і чекати, коли він фіналізується. Але його викидують за там 2-3 місяці, півроку до релізу. І я свого досвіду пограв дочасний доступ, я можу забути за цей проект взагалі. Оцей довгий термін від початку умовного передрелізу і фінального релізу, мені здається, трошки негативно впливає на продукт. От що ти думаєш з приводу цього? Ну, по-перше, я вважаю, що дочасний доступ – це ближче якраз не до демки, а вже ближче до релізу. Якщо у вас гра на рівні просто демки, то, мені здається, іти в дочасний доступ – це еквівалентно пострілу в ногу. Я, до речі, мій перший проєкт Syncagain, який цей сольний був в Steam, я його якраз робив через дочасний доступ, але я тоді взагалі не розбирався, в чому його нюанси і особливості. І взагалі в цілому є такий консенсус серед розробників, що дочасний доступ – це досить ризикова штука. І якраз це не те, що розробники самі собі вигадали, а це те, як ми розуміємо Steam. Тобто Steam надав таку можливість колись давно, і тепер вона доступна для всіх, хто завгодно може нею скористатися, але там є ціла купа, насправді, підводних каменів, і там не настільки очевидно, як саме Steam умовно поводить себе з такими іграми, які саме механізми там фічерінга і всього іншого відбуваються. Як я сказав, взагалі консенсус такий існує, але все одно люди по-різному думають, що це, скоріш, більш ризиковано. Є статистика, що більшість ігор, я не пам'ятаю, там приблизно 98%, які йдуть в дочасний доступ, вони не дійдуть навіть до 100 рев'ю за все своє існування. В чому прикол рев'ю? Рев'ю – це більш-менш якийсь показник, від якого ми можемо відштовхуватись, скільки продажів у гри було. Незалежно від якості рев'ю, мається на увазі саме її кількість. Тому міряється саме рев'юшками. Чому саме так відбувається? Тому що, насправді, Steam, він такий, він, як і YouTube, він не статичний, він динамічний. Там постійно щось змінюється, інколи воно отак працювало, тепер працює отак, і ти це дізнаєшся лише на своєму там якомусь негативному досвіді. Як я розумію, Steam сприймає дочасний доступ якраз більше як твій реліз. І ти коли ти вже офіційно закриєш його, вийдеш до версії 1.0, Steam це не буде так само фічерити і сприймати, як всі інші релізи, які пройшли поза дочасний доступ. Тому це краще сприймати так, наче це твій реліз. Тому з дуже сирою грою іти в дочасний доступ я нікому не рекомендую. І от нещодавно я також дізнався, що в дочасний доступ навіть треба йти, коли ти назбирав вже більш-менш якусь нормальну кількість віш-лістів, і що коли ти в дочасний доступ вийдеш, то ти якісь продажі Steam покажеш. Інакше, знову, ти можеш просто поховати свою гру і більше не мати цієї можливості, коли Steam, умовно, тебе як, твою гру як свіжу буде фічерити, показувати всім. Щодо доцільності дочасного доступу, я вважаю, що те, як я його використав, це було неправильно. Я просто боявся, що моя гра недостатньо відполішена, це перша. І я просто собі, як такий запобіжник, зробив, що я релізую в дочасному доступі, просто у випадку, якщо
виявиться, що я щось жахливе там виклав, ну, що цей продукт не робочий, не працює, все таке, то в мене хоч якісь були б аргументи, що ну, це дочасний доступ. І тому в ньому я пробув всього там 2 чи 3 місяці, трошки додав туди додаткового контенту і на цьому закрив ту розробку. Чесно, мені складно сказати, який саме ефект в тому випадку був. Скоріш за все, мені просто пощастило нейтральний ефект отримати. Щодо дочасного доступу до його доцільності зараз, мені здається, що це дуже гарний інструмент, якщо у вас реально якийсь довгобуд. Прям. В приклад можу навести гру мого одного з близьких знайомих, друзів навіть, а не знайомих. От у нього дуже масштабна гра по амбіціях, і він її робить сам. Це City Builder, це досить складний жанр, бо там дуже багато треба роботи зробити. І от у нього, скоріш за все, не вийде його довести до кінця, не почавши його продавати ще до того, як він повністю завершить. Йому просто, коли проєкт дуже масштабний, ці продажі як інвестиції. Це по суті як такий аванс тобі з майбутніх продажів, просто щоб ти, якщо у вас нема можливості, у вас лише 2 опції, або ви маєте заморозити проєкт, або піти в дочасний доступ, усвідомлюючи всі ризики, і ви обираєте другий, бо ви вірите в цей проєкт, тоді дочасний доступ може бути якраз тією соломинкою. Я б рекомендував би сприймати дочасний доступ не як якусь маркетологічну фішку, що я зараз вийду в дочасний доступ, а потім ще й в реліз, щоб було 2 інфопривіди. А більше як рятівну соломинку, якщо у вас дійсно нема інших опцій. Просто як отримати аванс наперед. Але для цього дійсно треба вірити в свою гру і треба довести її до такого стану, щоб гравці, які пограли, щоб це їх реально зачепило, щоб вони очікували на повноцінну версію, не робили рефанд. Якщо ви можете зачепити гравця, і у вас прям нема іншої можливості, то ідіть. А так ризикуйте на свій власний розсуд. Зрозумів. А стосовно саме тестування проєктів. Як у інді-розробника, розумію, що великі студії мають там свій штат тестувальників, можуть там робити якісь там відкриті, закриті тести проєктів для того, щоб відшліфувати якісь баги там з фізикою і так далі, або щось не прозавантажується, або фідбек від гравців, що працює, що не працює, де треба пофіксити баланс. Як у тебе з твоїми проєктами? Чи в тебе є люди, які тестять твої проекти, чи ти робив якісь закриті бета-тести? Я роблю гру умовно, у мене вже є якийсь там фінальний білд, я зрозуміло, що йти в дочасний доступ з ним немає сенсу, і робити дочасним доступом собі бета-тестування. Це теж, я так розумію, постріл в ногу, бо ти даєш сирий продукт. Як ти знаходив собі це рішення? Так, по-перше, в усіх попередніх іграх до Menace from the Deep я взагалі не залучав тестерів, і це дуже велика проблема. Чим більше ви винаходите велосипед, а не робите якийсь жанр більш канонічно, тим більше вам потрібні тестери. Бо навіть в тих жанрах, які, як вам здається, як мені здавалось, що на яких я розуміюся, все одно з'ясовувалося під кінець, що я цілу купу моментів не догледів. І конкретно в Menace from the Deep, чому, до речі, важливо демку мати не в останню, це трошки побічний, не для промоції своєї гри, а в інший аспект, якраз в тестінг. Те, що викладаючи демку, ти якраз отримуєш цілу купу фідбеку. Ти аж трошки офігіваєш від хвилі цього фідбеку, який приходить. Його дуже складно фільтрувати, що з цього дійсно важлива і конструктивна штука, що просто чиїсь забаганки, але все одно його не можна ігнорувати, коли ви на стадії демки. Я тоді собі завів Discord-сервер, куди мені люди могли все фідбечити, там і скріни додавати, все, що їм хочеться, мати якийсь канал зв'язку. І я собі тоді знайшов, саме серед фанатів демки, називаємо це так, 3 максимально активних гравців. З них, причому, 2 українці було і 1 канадієць.
І вони мені дуже багато, вони мені прям отакими полотнами видавали фідбек на демку. І перед релізом я попросив їх, ну це за декілька місяців, я у них у всіх трьох запитав, чи хочете ви пограти повну версію і ну, якомога більше, і надати мені весь можливий фідбек. Всі троє погодились. Чесно кажучи, мені страшно уявити, що було, якби я не проскіпав цей етап. Бо, як з'ясувалося, от просто на перших трьох гравцях, які не є моїми друзями, які не бачать розробку там ледь не кожен день, от умовно, зі свіжим поглядом, ми виправляли там просто якусь неміряну купу проблем. Це не лише баги і не лише баланс, а це навіть я деякі механіки повністю перероблював після того, як вони награлись. Причому вони це, по суті, були просто волонтери, я ж їм не платив за розробку, це не мої наймані працівники, не фрілансери, але вони всі троє примудрились награти там якусь велетенську кількість годин, при тому, що, як пізніше з'ясувалося, один з цих тестерів – це українець, який працює біологом там десь чи в Швейцарії, чи десь, і він примудрявся мені мою гру грати до релізу, виправляти мені англійську локалізацію, українську, фідбечити баланс. Я до того, що мені пощастило, що оці три людини взагалі були і виявили бажання допомогти. По-друге, мені пощастило, що вони настільки були віддані оцьому процесу, що вони мені, як 10, мабуть, тестерів допомагали. І я майже не встигав робити всі правки, які вони мені надають. Я просто кожен день відкривав Discord, виписував штук 100 собі нових тікетів і просто отак от йшов по ним поспіль. Тому саме тоді я зрозумів, що без цього плейтесту, скоріш за все, гра провалилася б на старті дуже просто, бо я, можна сказати, після 1,5 року розробки, показуючи гру тільки друзям, я вже був трошки зашорений, і я вже не помічав ті помилки і косяки, які там були просто очевидні для людини зі свіжим поглядом. І конкретно зараз ми там почали працювати над новим маленьким проєктом, там ще не дійшло до плейтестів, але я впевнений, що в кожному наступному проєкті я точно не буду ігнорувати цей аспект. Бо я вже пояснив чому, бо оця зашореність, від неї просто немає інших ліків, тобі потрібен погляд зі сторони. До речі, що останнє Steam зараз також надає опцію якогось бета-тестування. Ти зараз можеш зробити. Я ще нею не встиг скористатися, бо з моменту, як вона з'явилась, я нічого нового не зробив. Але зараз Steam дозволяє тобі якось провести бета-тест, залучити гравців, які пограють в твою або повноцінну версію, або майже повноцінну версію, і якимось чином навіть збирати там повністю фідбек. Не знаю, але я рекомендую, і сам буду пробувати, і всім рекомендую спробувати, бо краще, нехай купа невідомих вам гравців, можливо, це навіть не ваша потенційна аудиторія, пограє і навіть награється в вашу гру, ніж те, що ви випустите щось, де в геймплеї є якісь ями, де проблеми, де баланс у вас там все з ним погано. Це 100% треба залучати. І у кожного інді розробника є друзі. Може, чи не у кожного. Я не знаю. Мені здається, у кожного. Хоча родичі у кожного є. Треба залучати будь-кого, навіть якщо це не людина, яка полюбляє цей жанр. Це 100% дуже недооцінена штука. Я просто дивом оминув оцю помилку останній раз. Ти якраз хотів точно зробити, що в тебе вийшло так, що демка стала умовним плейтестом, плюс ще додаткові були штрихи, що тебе окремо потестили, бо ти зрозумів, що там є над чим допрацювати до релізу. А от з наступним проєктом в тебе плануються плейтести до формування демки? Бо в моєму розумінні воно має бути так, бо демка має теж бути більш-менш вже готовим маленьким продуктом, який має презентувати, рекламувати. Не бути тестуванням, а бути маркетинговим варіантом. Так, взагалі, навіть не на демці, в ідеалі починати не з демки, а саме з прототипу, коли у вас гра ще не на стадії, коли там може не бути графіки, не бути багато контенту. Але бажано
робити прототип, інколи навіть декілька, щоб перевірити, в який напрямок, вони можуть відрізнятися, здавалося б, ці напрямки там мінімально, але це може стати чимось ключовим. Взагалі бажано так, робити для початку прототип, навіть якщо у вас немає тестів, там плей-тестів, і тестити. Потім лише переходити до демки і знову тестити. І потім вже переходити там до наступних стадій, і перед самим релізом 100% треба також проводити тести. Це звучить, наче я зараз якусь банальність кажу. Тести – це добре. Але насправді я особисто дуже сильно недооцінював, що від цього реально може залежати все. Ви можете зробити, витратити цілу купу часу, цілу купу коштів там на озвучку, на асети, навіть на промо, зробити все як треба, але пропустити ці тести, не знати, бо ви невелика компанія, і що у вас є якийсь косяк серйозний, і саме на цьому погоріти. Тому я дуже сильно змінив думку, але я до цього дійшов якось випадково. Чудово, що воно просто вчасно було. Так. І багато що вирішилося. А от що, на твою думку, наразі є складним для розробників під час повномасштабки? От що максимально може негативно впливати, тормозити процес розробки, те, на що треба зауважити або якось підготуватися до цього, якщо розпочинати проєктування гри? Чесно кажучи, для мене особисто великої різниці в процесі не було. Єдина проблема була, яка зараз, на момент, коли ми записуємо, також свою актуальність набирає, це блекаути. Бо коли ти робиш власний проєкт, ти відповідаєш перед самим собою, то тобі блекаути – це просто, повністю тобі перекривають всю твою можливість працювати. Стосовно чогось іншого, не знаю. Можливо, якісь інвестиційні моменти, вони є? До речі, проекти ти самостійно робив за свій кошт, умовно, чи ти на етапі проєктування або там альфа, бета-версії долучав якихось інвесторів? Так, я зараз згадав, що мені приписували китайські інвестиції. Окей, купив клавіатуру на Аліекспресі, це не інвестиції. Ні, це пройдений етап. У мене всі мої проекти були за власний кошт. Як я вже в деяких попередніх питаннях пояснював, завжди, коли я починаю якусь свою авантюрну штуку, чи то перевчитися на іншу професію, чи то почати якийсь проект, у мене є якийсь запас коштів, я його спеціально відкладаю перед тим, як акумулюю, спеціально заощаджую для того, щоб мені було просто на що жити, а будь-який проєкт, навіть не в Індії, він завжди по строках розтягується, у мене вдвічі, наприклад, кожен абсолютно, як би я його не оцінював. Стосовно інвестицій, чесно кажучи, я не знаю. Я не співпрацював з видавцями багато, лише з видавцем, який мені привів азійських гравців. Я точно чув на деяких, в інших обговореннях на Ютубі про те, що існує такі випадки, коли ти з концепцією приходиш до видавця, просто з концепцією, і тобі надають фінансування. Але мені це звучить також як побачити єдинорога. Це щось, що мені дуже складно віриться. Але такі випадки є. Чесно кажучи, через те, що я з цим не мав справи, я не знаю, скоріш за все, з великою вірогідністю іноземний видавець або інший якийсь спонсор, інвестор з меншою охотою надасть гроші, фінансування на якийсь проєкт. В цілому, взагалі, інвестувати в Індію, як на мене, це треба бути дуже ризиковою людиною. Якщо це не студія якась, яка випустила декілька хітів, то і навіть така студія – це все одно велетенський ризик. Тому, чесно, я взагалі сумніваюся, що ці фінансування існують. Мені особисто, ти питав про складнощі, але мені якраз вторгнення, як не дивно, воно мені було трошки в інший бік спрацювало. Я якраз тоді працював художником в польській студії, яка VR-ігри робила.
І чомусь якраз через вторгнення, через свій якийсь стан емоційний, я дуже хотів зробити власний продукт, бо мені перестало подобатись те, що я там роблю. Там був трохи застій. І в першу чергу, не останню, а в першу, я вирішив, що а коли ще у мене буде можливість, якщо не зараз, то коли мені ще починати свій власний там проєкт великий, почекати на завершення війни, це можна так перестати жити взагалі. Тому для мене це дійсно було навпаки поштовхом. І, на жаль, я розумію, що для більшості інді-розробників це в негатив пішло. Тобто їм легше не стало від цього. Ніяк. Мені насправді також легше не стало, мені просто був потрібен поштовх. Люди, які самостійно роблять проекти, зазвичай іноді складно працювати в команді, тому що ти звикаєш робити це сам, і процес делегування якихось завдань витрачає ще більше в тебе ресурсів, щоб пояснити, що ти хочеш від людини. Тобі простіше іноді це зробити самостійно. Це, до речі, болячка більшості блогерів, тому що вони звикли самі монтувати, те робити, вкладки робити, і коли їм потрібно делегувати це забирає більше у них ресурсів, що сам це зроблю. Так ось, чи були в тебе моменти, коли тобі була необхідність долучати людей до команди, але от виникала проблема делегування цих зобов'язань? І додаткове питання до цього, я якщо що нагадаю, бо я зараз тобі прямо вибудовую піраміду питань, чи плануєш ти розширення команди? У мене з From the Deep я розробляв майже повністю в соло, я просто це завжди уточнюю, бо моя дівчина, яка художник, також в геймдеві, вона мені допомагала досить активно, як на ситуацію, що вона в той момент працювала на компанії. Тобто у неї був вільний час лише там інколи, щоб мені допомагати, але без її допомоги, скоріш за все, якість проєкту просіла б і сам проєкт відстрочився. Тому вона мені дуже багато часу заощадила, що класно. Щодо... Взагалі, я люблю працювати в команді, насправді. Те, що я в соло цей проєкт робив, це просто ситуація склалася, що на той момент мій брат або мої друзі, з якими ми час від часу збираємось на проєкти, вони не були готові почати якийсь проєкт на фултаймі. Ми тоді вели один проєкт, але він там також заморозився. Тому тут просто більше так випало. Це не те, що я полюбляю робити сам. Зараз ми з братом вирішили все-таки не робити ігри окремо, бо чомусь у нас постійно відбувалось так, що наші проекти, які ми окремо починали, коли у нас була можливість і бажання цим займатися, то вони якось релізались і починались максимально не впопад. Тобто, коли з'являється можливість, наприклад, брат зробив проєкт, а я на середині свого, то ми не можемо почати спільний робити, бо я ніяк, мені треба свій доробити. І ми постійно так в розсинхрон йдемо. І от якраз на початку вересня ми нарешті синхронізувалися. Нарешті у нас все вийшло, бо ми давно вже, ми більше року вже плануємо, що наступний проєкт робимо спільний. І все ніяк не зберемося. От нарешті ми зараз зібрались. Ми вже перебрали цілу купу концепцій, там серед них є, більшість з них ми якраз намагаємось зробити щось, чого ще не було, тобто ми розуміємо, що це ризик, це винаходження велосипеду, оця гра мрії умовно, але у нас зараз важливий критерій новий, те, що ми вирішили робити дрібніші ігри. Це те, що я казав як пораду початківцям. Навіть якщо ви в геймдеві дуже давно, краще все одно, і ви інді, краще робити більш дрібні ігри, бо ви тоді не складаєте всі яйця в один кошик. Ви можете собі дозволити з цим проєктом поекспериментувати щось, і навіть якщо він не зайде, взагалі провалиться, для вас це не буде якась страшна подія. Ви не витратили на це там 1,5 року свого життя. Тож, до твого питання, повертаючись, Розширення команди? Команда у нас розширилась. До мене з невеличкою допомогою дівчини тепер ще доєднався брат. І враховуючи, що я відкрив свою вже справжню компанію, а не ФОП, то вони у мене офіційно влаштовані, тобто все вже по-серйозному. І єдине, що нам поки що, враховуючи, що ми плануємо робити більш малі проєкти,
Нам не потрібно ще більше людей на цей момент точно. Ну, в штаті я маю на увазі. Так, в штаті. І мені Але, можливо, фрілансерів просто будете долучати. Ну, інколи, наприклад, написати музику, щось таке, я залучаю на 2 проекти я залучав композитора з Києва. Інколи доводиться щось таке зробити, або, наприклад, озвучку. Ми ж не озвучимо самі собі гру. Це також треба залучати. І це навіть не сказати, що це фріланс, бо це, ти звертаєшся до професійної студії і все таке. От. Тобто, основний наш кор – це тепер вже 3 людини, а не одна. 1,5 так виходило через зайнятість. І мені в команді насправді дуже подобається працювати. От тим більше з братом. Ще раз, ми з братом з дитинства мріяли робити ігри. Якось так виходило, що ми або один з нас взагалі не в гейм-індустрії, а в якійсь іншій, то навпаки, то ми на одну студію працюємо, то один інді, інший не інді. І от нарешті тільки зараз у нас отак все співпало, що ми тепер повністю на фултаймі віддаємося цьому. І з ким, як не з братом, ти готовий проходити оцей шлях самурая, коли ти просто у тебе немає ніяких гарантій. Тобі 100% потрібна людина, на яку ти можеш покластися. Плюс, і коли ти залучаєш більше людей до цього, і це ще й твої родичі, в принципі, неважливо, хто ці люди, ти відчуваєш більшу відповідальність перед ними, тому і з мотивацією, насправді, іде легше. Чесно, після Menace from the Deep мені морально складно почати якийсь проєкт такого ж розміру в соло, ще раз, бо це дуже великий стрес. Доки ти працюєш рік чи 1,5, не знаючи взагалі, чи буде від цього хоч якийсь вихлоп. І у мене інколи навіть буває так, що я посеред ночі прокидаюсь з думками, чим я займаюся. Просто, що я роблю? От настільки, це інколи буває стресово, інколи навпаки. А через те, що я не сприймаю взагалі розробку як роботу, а більше як хобі, як якийсь, наче світ пранкує мене, що, я роблю щось, що мені подобається, а за це ще можна і жити. Це, до речі, була відповідь на питання про команду. Чудова відповідь. Підсумовуючи, я насправді командна людина. Я люблю працювати в команді. Наступне питання доволі може бути тригерним для аудиторії, але мені цікава твоя думка. Це стосовно штучного інтелекту. Він дуже активно розвивається, і він і раніше був інтегрований у розробку ігор, зараз, можливо, більш щільніше в різних напрямках. Друзі, штучний інтелект, тобто NPC як поводяться, це теж штучний інтелект, якщо що. Тобто ми навіть не говоримо зараз про етапи генерації картинок і так далі, за що можуть критикувати за авторське право, на базі чого генеруються ці ідеї. Так ось, до чого я веду. На твою думку, етап інтеграції штучного інтелекту у розробки ігор. Чи ти розглядаєш його у подальшому долучати до своїх проєктів? Ми розуміємо, що штучний інтелект, інтеграція – це ширше поняття, ніж просто візуальна складова, яку зараз зазвичай люди в довільному порядку самостійно генерують. Це все ж таки те, що впливає на баланс, те, що впливає на NPC, можливо, якісь інші коректировки, або, можливо, для створення концепції, тобто не фінальних артів, а саме концепт ідеї. Чи використовувати раніше ці продукти в розробці, чи плануєш використовувати? І твоя думка взагалі про цю тенденцію з ним? Стосовно цього, моя думка, скоріш за все, йде в розріз із загальною. Я усюди намагаюся відстоювати якраз право, особливо інді-розробників. Давайте навіть не будемо про інді, просто розробників на використання штучного інтелекту, але з деякими нюансами. Я хочу пояснити конкретніше. Я боюсь, що те, як я зараз поясню, це буде звучати як якась маніпуляція, але коли ви, наприклад, один розробник, ви це тільки почали, взагалі займатися цим, наприклад, ви навчились програмувати чи ще щось, вам потрібен якийсь контент, там музика згенерована, або у вас персонажі мають розмовляти, вам потрібно, щоб це було озвучено, у вас немає взагалі ніяких фінансів, і в такому, наприклад, це ж стосується деяких там зображень в грі. Я вважаю, що у цього розробника має бути право
навіть використати це все і в фінальній версії гри, бо різні є умови. Ну, цілком можливо, що ця людина зробила щось класне, можливо, щось навіть революційно нове, і заборона на використання в розумних якихось межах, Етичних. в етичних межах, мені здається, ну це просто це просто закриття проєкту. Тобто цей проєкт не побачить життя ніколи. Використання як тимчасові матеріали, я тут взагалі не бачу ніяких проблем. Знову ж, дуже багато студій, немає художника, немає ще чогось, навіть програміста. Ми ж коли використовуємо, точніше, ми пишемо код. Ми ж також використовуємо штучний інтелект, щоб деякі штуки собі автоматизувати, щоб швидше зробити. Це ж також сам код згенерований на базі чогось іншого коду. Але ми конкретно в плані кода навіть ніколи не дізнаємося, чи використовувала людина штучний інтелект чи ні. І тому там це толерується. В плані художніх асетів, при тому я, якщо що, себе позиціоную якраз як художник в першу чергу, я вважаю, що це також має бути, до цього ставлення має бути більш лайтове і більш спокійне. У мене буває досить часто таке, що я не можу знайти собі якісь референси підходящі, і мені легше їх просто згенерувати. Я в жодному проєкті не використовував згенеровані зображення як якісь фінальні, як референси. І інколи це так просто швидше. Ти можеш перерити весь Pinterest, ти не можеш знайти собі саме те, що тобі треба. І я взагалі сприймаю, що філософія щодо використання штучного інтелекту має бути така, що не штучний інтелект, як це сказати, заміняє десь людину, а людина, яка використовує цей штучний інтелект, може когось десь замінити, хто менш ефективний. Я сприймаю штучний інтелект саме як якийсь інструмент. Тобто, умовно, я коли починав лише малювати в 17-му році, тоді ще не була поширена практика, що ти собі для якоїсь ілюстрації чи для персонажа збираєш в 3D, з якихось болванок щось, виставляєш світло, і потім по цьому малюєш як по якійсь основі. Тоді оце була якась дичина, і всі це сприймали, наче це якийсь чіт, це якийсь нетруд, ти маєш все намалювати. Але це фактично це інструмент, його треба опанувати. Так само і зі штучним інтелектом, я не знаю, у кого який досвід використання. Там насправді згенерувати щось фінальне, це взагалі майже неможливо на моєму досвіді. Але от моя філософія така. Я вважаю, що не треба бути максимально радикально проти нього, бо я дуже часто про це чую. Бувають умови, коли інді-розробник, у нього немає іншої можливості просто, або це просто швидше, зручніше. Я впевнений, що зі мною не погодиться більшість, але я відстоюю, що, по-перше, що це від цього ми нікуди не подінемо, штучний інтелект, він внідряється в наше життя все більше і більше, його не треба сприймати як монстра, його треба сприймати як інструмент. От така моя думка. Спілкуючися з іншими розробниками та студіями, вони якраз казали про що давно були інтегровані штучні інтелекти у більшості ігрових студій, але як локальні свої внутрішні, на своєму базовому якомусь там двигуні. І вони етичні, тому що, по суті, цим програм згодовувалися саме внутрішньостудійні арти, концепти, і вони якраз були на базі там проєктів, давали скетчі необхідні, на базі яких вже працювали художники і робили фіналку. Тому забрався великий шмат роботи чернової, просто накидування референсів і якихось асетів. Вони це все спрощували. І митці, саме вже художники, руцями працювали вже на затвердженому фінальному концепті, який вони вилизували, вже робили, щоб воно було гарно. Те, що використовується в більшості студій, це все ж таки закриті продукти, а не ті, які доступні для більшості користувачів в загальному інтернеті. Вони відрізняються. Тому все ж таки є таке поняття, як етичне використання штучного інтелекту. Але от нюанс, за який чому негативно, тому що інді-розробники, вони не будуть мати змогу мати свій власний якийсь варіант штучного інтелекту, як програми закритого типу. Вони, скоріш за все, будуть користуватися загальнодоступними
програмам штучного інтелекту, а який в той же час вже, по суті, збирає свою бібліотеку асетів або якихось референсів з загальнодоступних малюнків інших авторів, які руцями це все малювали. Тому тут виникає момент етичності, за які, по суті, люди критикують цей інструмент. Якщо будуть якісь нюанси або речаги впливу на етичність цих програм, ну, напевно, тоді для більшості розробників не буде критичності за використання, якщо це буде якось чимось регламентуватися. Наразі такого ні. Але я бачив, що вже давно є, як і в соцмережах, необхідність, це, знову ж таки, добровільно, залежить від людини, наскільки вона чесна перед аудиторією, заставляти плашку, що цей там референс, малюночок, музика була там згенерована штучним інтелектом. І якщо я не помиляюся, в Steam теж з'явилася така помітка, що в продукті був використаний штучний інтелект, якщо не помиляюся. Так. Зараз є така секція, коли ти заповнюєш інформацію про свою гру, ти маєш вказати, якщо ти це зробив. Я не знаю, наскільки Steam це контролює і як. Мабуть, це поки що взагалі тримається на чесному слові, але я багато де насправді помічаю, що така інформація там видається. Що я хотів уточнити, я погоджуюсь стосовно етичності використання цього. Я не мав на увазі, якщо що, використання згенерованого контенту як фінальний, який піде в гру. Просто щоб цей. Але все одно, я впевнений, що після «але» звучить, наче те, що я сказав, це все неправда. Ні, я хочу сказати, що як би ми не хотіли, як би ми не були проти, рано чи пізно, а скоріш за все рано, ми вже перестанемо бачити різницю між музикою або картинкою згенерованою або зробленою. Зараз це поки що можливо зробити, і, в сенсі, ти можеш відрізнити. І тому зараз отак. Але рано чи пізно, ми хочемо ми чи ні, ми дійдемо до моменту, коли можна буде згенерувати, навіть 3D-модельки вже готові, такі, які ми не відрізнимо від зроблених руками. Тоді виникає головне питання. Якщо ти самостійно намалював малюночок, ти навчався, ти там маєш фантазію, правильно руки з правильного місця, щоб це намалювати, це теж є такий момент, то це є твоє там авторство, ти є митець. А якщо я просто згенерував малюнок, я є митцем цього малюнку, бо я написав референс, чи, по суті, штучний інтелект є автором цього малюнку, але він його скомпонував з інших якихось авторських аспектів. В цьому є проблематика етичності. Я думаю, автором точно не будеш ти автор промпту, який ти згодував штучному інтелекту. Але мені, чесно кажучи, це просто питання, це не твердження. Мені не зрозуміло, наприклад, як в Midjourney, який один з найбільших моделей генерування картинок, скільки в нього згодовано різних зображень, фотографій, всього можливого, і як взагалі, коли це вже йде на мільйони, може на десятки мільйонів, як взагалі можна це сприймати як це питання, якщо що, як саме порушення там чогось конкретного авторського права. Можливо, там і краплі в цій картинці нема від якогось там художника. Як мінімум стилі. Коли людина задає там «намалюй мені в стилі», окей, з цим повністю погоджуюся. Хоча це не змінює те, що художник може самостійно теж, надихаючи стилем іншого митця, відтворити щось в цьому напрямку. Це дискусійне питання, і, як то кажуть, мирного рішення не буде. Так, мирного рішення не буде. Я хотів такий ще нюанс сказати. Всі художники, вони не народжуються зі стилем в голові, з яким вони малюють. Вся їхня творчість і продукти, які вони видають, це все компіляція їхнього попереднього досвіду. Вони дивились на інших художників. Вони в тому, оце підчеркнули для себе, в тому щось інше. І єдина різниця просто в тому, чи це машина робить, для мене, я не кажу, що так актуально, об'єктивно, чи це робить машина, чи це я на це витратив час. Тобто, якщо я на це витратив час і зробив дуже схожий стиль на чийсь, то як тоді? Тоді я етичні норми порушив чи ні? Я ж це сам зробив, я цьому вчився, я на це витратив купу часу. Я до того, що я приймаю також більшість того, що ти сказав, як правду.
Але ну, я ні на що тут не можу висловити прям 100% чітку думку. Але я хотів донести те, що я все-таки більше перехиляюсь в сторону того, що у нас вже є ці інструменти, ними вже користуються навіть попри етичні там питання і навіть попри заборони. І хочемо ми чи не хочемо, але рано чи пізно все одно вчитися там декілька років малювати і потім дуже довго вимальовувати одну картинку, яку машина може зробити тобі за декілька секунд. Ну це просто, ну, це вже зараз місцями просто рентабельніше. І ну, великі студії, та й маленькі, ну, ми всі намагаємось зменшити свої витрати по часу, там, ну, просто грошові витрати. Ми всі намагаємось зменшити їх. І рано чи пізно, ну, да, це моя думка, що це треба просто сприймати як інструмент, але не треба мене закидати камінням, якщо що. Просто дуже багато людей, я бачу, якраз опонують мені, і я хочу все-таки стати в ряди захисників. Я розумію. В тебе позиція, що це інструмент, яким треба просто вміти користуватися. Будуть якісь регулятори, це чудово, щоб були якісь межі розуміння, наскільки це може бути інтегровано в продукт. І я так розумію, що в залежності, наскільки ця робота впливала на фінальний продукт, якщо це чорнові референси, значить це не критично, щоб ставити помітку, що штучний інтелект, бо це просто були референси, на які вже художник самостійно вимальовував. Якщо це фіналізований продукт в якомусь із аспектів, візуально, музичному, дубляжі, до прикладу, то тоді, щоб людина розуміла, ця плашка ставиться, це етично, це не вводить в оману гравця, що цей продукт там повністю зроблений самостійною людиною, у кого може бути якраз принципова позиція стосовно там згенерованого контенту або там самостійно зробленого контенту. Я думаю, це як мінімум базові речі, які у подальшому мають бути, а вже кожен вибирає самостійно від можливості долучати інструмент цей в свою розробку чи ні, в залежності, які є можливості. А гравець також дивиться, наскільки для нього це питання є принциповим. Обирати цю гру купляти чи не купляти цей продукт. Погоджуюсь. Бачиш, можна... Ні, я просто вирішив це зжати, щоб менше було питань до тебе. Да, дякую. І таке питання. Якщо все ж таки в тебе був би більший бюджет і можливостей, і команда, відповідно, технічна сторона фінансова, прям це є необхідне. Яку б гру, мрії, я не знаю, ти вже зробив ряд ігор, можливо, цей етап вже пройдений. Але яку б гру, на яку ти наразі не готовий ризикувати і йти на такий масштабний проєкт, ти міг би зробити? Ігри свої мрії, як я вже сказав, я поробив, тому це саме якраз більше питання не про мрію, а про масштаб. Чесно кажучи, я так довго намагався закласти в свій мозок те, що треба уникати великих ігор, що мені навіть трохи складновато вирішити, яка могла б бути відповідь на це питання. Якийсь умовний там РПГ, типу Відьмака чи ще щось. Такого масштабу ігри я взагалі ніколи не розглядав і тим більше зараз не розглядаю. Мабуть, єдине, що взагалі під це питання підходить, це одна з концепцій, яку ми з братом розглядали нещодавно зовсім. Ладно, не нещодавно, вже пару місяців тому. І вона у нас була як основна ідея, але ми все-таки ще перед самим початком вирішили відкласти її на потім, бо ми подумали, що навіть на двох це може бути чимось завеликим. Через те, що це, як мені здається, досить оригінальна концепція, і поки що відкладена на майбутнє, я не буду розказувати ніякі деталі, але за жанром це а це City Builder. Він як жанр, чому ми взагалі цю концепцію розглядали і розглядаємо, бо сам жанр досі є досить популярним, при тому, що в соло навіть на двох її робити досить складно, але все одно ми нещодавно дивились, майже кожен день в Steam виходить новий представник цього жанру, і досі ринок, як не дивно, не перенасичений. На жаль,
Я не можу нічого детальніше сказати про цю Розумію. концепцію, але в цілому, насправді, навіть якби були можливості, я б, мабуть, краще розбив би їх на декілька дрібніших, але більш експериментальних проєктів, ніж робити один великий. І наступний блок, він завжди фінальний на сешені, це вільний мікрофон. Тут ти звертаєшся до глядачів з порадою, з загальною думкою про те, що ми сьогодні з тобою спілкувалися, з якимось посилом, а може навіть з ай-яй-яй. Що приходить на думку, те, по суті, будь ласка, спілкуйся з глядачем. Якби я ще знав, хто саме твої глядачі, чи наскільки вони близько пов'язані саме Давай з... так, як мінімум, брат твій зараз дивиться. Ну, брата я пізніше передав те, що треба. Я міг би, мабуть, ще раз дати декілька порад інді-розробникам і в цілому попередити їх, що шлях інді-розробника він досить складний, він дуже-дуже ризиковий і потребує достатньо практики, тобто багато-багато разів наступити на різні граблі, щоб нарешті дійти до хоча б якоїсь самоокупаємості. Але це просто шлях, про який я не міг ніколи мріяти. І якщо ви хочете собі такий шлях обрати, то будьте готові до того, що це потребує дуже багато мотивації, дуже багато фактичної, ну, прям відносно важкої розмової роботи на цьому. У мене ще приходить на думку самодисципліни, бо змусити себе ж працювати і ще почекати. Я на словах розум забув цей, коротше, дуже розумний. Так, коротше, я трошки повторю. Це потребує дуже багато мотивації, потребує дуже багато самодисципліни, потребує деякий перелік навичок, які насправді можна, ну, в принципі, набрати і без всяких курсів, це все можливо. Треба слідкувати за тим, що відбувається в ігровій індустрії, не переставати бути гравцем, тобто не переходити остаточно на одну сторону, тобто лишатись також гравцем. Робіть проекти своєї мрії, це буде 100% якийсь класний для вас початковий досвід. Намагайтеся трошки зменшувати свої амбіції на перших проєктах. Рано чи пізно ви зробите класний маленький проєкт, який вам дозволить зробити великий проєкт, вже залучивши побільше людей, побільше спеціалістів. У гравців я хотів би попросити бути більш лояльними, в чомусь пробачати розробникам, неважливо від того, це інді чи це AAA. Інколи ігри саме такі, не тому що там розробники погані, а тому що просто так складаються обставини, ми всі люди. І так. Друзі, давайте так. Саме головна теза, не забувайте, що індустрія відеоігор саме як розробка, якщо не брати нас невеличка кількість саме великих студій є в українському сегменті, а от саме інді-розробників, необхідна лояльність, тому що це робиться на ентузіазмі, це робиться з мінімальною кількістю ресурсів, бюджету, людиногодин і так далі. І тому десь можуть бути косяки. Ми не прирівнюємо наш геймдев до рівня вже AAA-ігор або там інді-сегменту європейського. В них трошки інша ситуація, більше можливостей, більше навіть фінансової підтримки зі сторони навіть держави. Такі є програми вниз. Трошки інакше. Але все з чогось починається. І відповідно у нас це, я не знаю, це погано чи ні, тільки зараз починається, ну мені так здається. Більш ґрунтовано, більш свідомо в якомусь відокремленому напрямку саме в українському сегменті. Тому підтримуйте українських інді-розробників на кожному початку та розвитку, тому що від вашої підтримки багато залежить, наскільки ця індустрія на наших теренах буде розвиватися ще більше і надавати вам більше різноманіття ігор різної якості, але цікавих проєктів і наших проєктів. Як завжди, дарую подаруночок. Я думаю, для тебе це не секрет, бо ти казав, що вже дивився сейшн, ти знаєш, що так воно завершається.
Єдине, що можу тобі сказати, я не завжди обираю дуже чудові подарунки. Тому вибач, якщо трошки не влучив. Я вцепився за перше, що ти написав про Гаррі Поттера, тому отримуєш от таку чашечку, сортувальний капелюх. Прикол. Ага. Прикол в тому, Я що не- він трошки візуально виглядає на інше, але не будемо про це казати. Гарно виглядає. Слухай. Дуже дякую. І за те, що покликав. Боже, дякую, що долучився. Друзі, я впевнений, що досвід Артема буде вам цікавим і багато що, можливо, для себе ви відкрили. Навіть якщо ви не цікавитеся ігровою індустрією або не плануєте створювати свою гру мрії, все рівно цікаво дізнатися, а що там за кулісами відбувається. Підтримуйте наших розробників. Обов'язково переходьте по всім посиланням, підписуйтеся на сторінки Артема, ставте ігри в бажане і слідкуйте за новими проектами, які ми будемо вже очікувати, бо ти сказав, що вже працюєте над наступним проектом. Вже процес іде. Обов'язково залишайте свої коментарі стосовно вашого особистого досвіду, можливо, також стосовно проєктів, які ви вже пробували зі сторони Артема. І до зустрічі в новому випуску. Я так вже затягнув цим фінальним реченням. Па-па! Бувайте.